Дізнавшись, що в'їзд до Криму заборонений, лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв навіть не намагався перетнути межу. Навпаки, попередив людей про можливі провокації силовиків і закликав повертатись додому. Про це в окупаційному суді Армянська заявив голова ревізійної комісії Курултаю Алі Озінбаш. 3 травня 2014 року він серед багатьох кримських татар виїхав на адмінмежу Криму з Херсонщиною для зустрічі з Мустафою Джемілєвим. За його словами, там не було жодних ознак російського кордону. Разом з тим допитали і слідчого Магомеда Магомедова. За словами адвоката Миколи Полозова, він не був таким красномовним, як в матеріалах карної справи. Щодо лідера кримських татар, Магомедов фальшував справу про незаконний перетин російського кордону і недбале зберігання зброї та набоїв. За словами Полозова, саме цей слідчий пробив дироколом компакт-диск, який був долучений до справи. Как свидетель, следователь оказался малоинформативным, но свою задачу обеспечить суду демонстрацию того, каким образом производилось предварительное расследование, не очень хорошим образом. Сторона защиты выполнила, у суда, по всей видимости, тоже сложилось впечатление о том, как именно формировалось это уголовное дело и какие следственные действия следователь предпринимал или не предпринимал, а должен был предпринять в ходе производства по данному уголовному делу. 50 тисяч рублів штрафу. Такого покарання вимагають окупаційні прокурори для Рідвана Умєрова, якому закидають буцімто недонесення про злочин. Захист наполягає на виправданні. Судове слідство закінчилося, а вже завтра окупаційний судакський райсуд може оголосити вирок Рідвану Умєрову. Серед тих, хто прийшов його підтримати, і Айдер Аблякімов, який є фігурантом цієї ж справи. Умєрова він знає як порядну людину, а судилище вважає сфальшованим. Я не согласен, что на нас сегодня вешают эти клеймо, обвиняют нас в терроризме, сотрудничестве в терроризме, с чем мы не согласны. Наш народ никогда не был террористом, и никогда мы не сотрудничали с террористами. 4 кримських татар Айдера Аблякімова, Рідвана Умєрова, Айдера Кадирова та Енвера Топчі окупанти затримали у серпні минулого року після ранкових обшуків у Судаку, Совєтському та Нижньогірському районах. Їм закидають буцімто неповідомлення про злочин. Вони у 2015 році в соціальній мережі ВКонтакті нібито листувалися з Уміджоном Дададжоновим, який, на думку ФСБ, брав участь в діяльності ІДІЛ. Знищення корінних народів як державна політика. Калмики, що проживають біля Каспійського моря в Росії, скликають національні збори, щоб обговорити власну державність. Про це повідомляє Центр дослідження безпекового середовища «Прометей», посилаючись на власні джерела серед громадськості Елісти. Калмики – єдиний монголомовний та буддийський народ Європи, але потерпає від утисків та дискримінації з боку Москви, кажуть організатори з'їзду. Крім власної державності, на порядку денному вибори виконавчого органу калмицького народу, який представлятиме інтереси спільноти в Росії та за її межами. Такий орган раніше створили Ерзя, за прикладом Меджлісу кримсько-татарського народу. Раніше в столиці Калмикії Елісті вже висловлювали незгоду з політикою Москви. В 2019 році там збирались багатотисячні мітинги проти призначення мером Елісти одного з ватажків російських окупантів на Донбасі. Ви зневажали українську мову, ви знищували українську мову на Донбасі. Ви приїхали в Елісту та Калмики, щоб знищувати калмицьку мову. Вважаєте ли ви нашу мову калмицьку? Відповідайте калмицькому народу. Ми зіткнулися з екзистенційними викликами. Спостерігаємо стрімку деградацію державних і соціальних інститутів, зубожіння населення, повну відсутність реформ, цілеспрямовану політику асиміляції. Всі ці чинники разом і окремо підштовхують молоде і працездатне населення виїжджати з Калмикії. Народ на межі зникнення. Найстрашніше, влада вдає, що проблем не існує. Чиновники підзвітні Кремлю, але не народу. Саме тому ми маємо намір заявити про проблеми калмицького народу привселюдно. Це перший крок, без якого ми не зможемо рухатися далі до розв'язання наших проблем.
підбурювання до державної зради та ведення агресивної війни. Офіс Генпрокурора України оголосив підозру раднику російського міністра оборони. За даними слідства, це він в 2014 році організував оточення частини Феодосійського батальйону морської піхоти, коли командував Південним військовим округом Росії. У цей час генерал-полковник окупаційних військ погрожував українським військовим розправою і підбурював берегову та територіальну оборону до державної зради. Прокурори Офісу Генпрокурора та слідчі Головного слідчого управління Служби безпеки України продовжують збір доказів причетності представників влади та службових осіб Збройних сил РФ до розв'язання та ведення агресивної війни проти України, а також вчинення інших злочинів, що призвели до окупації території Криму. Знову втрата від снайперського вогню окупантів. Зранку біля Новотошківського український військовий дістав кульове поранення, несумісне з життям. Зночі окупанти кілька разів відкривали вогонь з артилерії. В бік Пісків та Причепилівки ворог гатив з мінометів 120-го калібру. Українські захисники відповіли вогнем. А минулої доби російський снайпер поранив бійця об'єднаних сил неподалік Авдіївки. Воїна в задовільному стані ушпиталено. Також окупанти традиційно били з артилерії. Поблизу населеного пункту Кримське ворог відкривав вогонь із мінометів калібру 120 мм та озброєння бойових машин піхоти. Біля Пісків російські найманці застосували міномети 82-го калібру. Неподалік Причепилівки російські окупанти здійснили обстріл в бік позицій наших захисників із мінометів 82-го калібру, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Стабільний приріст хворих на ковід в Україні зберігається третю добу поспіль. У середу виявлено 3509 нових випадків інфікування. Зокрема, підтверджено хворобу у 193 дітей та у 82 лікарів. Про найбільшу кількість позитивних тестів повідомили у Києві – 454 нові випадки. У трійку регіонів із великим показником інфікувань увійшли Львівщина, Дніпропетровщина, Харківщина, де підтверджено від 233 до 274 випадків. А от на Закарпатті та на Кіровоградщині повідомили лише про 30 позитивних тестів. За добу в Україні померло 189 громадян, понад 16 тисяч одужали. В окупованому Криму стабільно виявляють упродовж тижня трохи більше як по 90 хворих. При цьому про сплеск захворювання заявляє влада окупованого Севастополя. Минулої доби в місті виявлено 35 нових інфікованих. Загалом на півострові за добу до лікарень доправили 63 кримчан. І, на жаль, 5 не змогли подолати важких наслідків хвороби, повідомила окупаційна влада.